Вітаю всіх! З вами Мілана Васюткевич і ви на каналі Мілана Мюзик Сіатер. Якщо вам подобається це відео і інші, то підписуйтесь на канал, щоб першим получати всі цікавинки і новинки. А сьогодні я хотіла би розказати вам про універсальну гру. Я граю в неї з мамами і малюками, потім граю з дітьми в великих класах музичних, а також співаємо ми як розспівування на уроках вокалу. Це дуже корисна гра, тому що вона вчить дітей робити акселеранду, прискорюватися. І вона дуже корисна для дикції. Також цікаво, що цю гру я переробила на зимовий варіант. І тому зараз вам може цей саме зимовий варіант і знадобиться. Уявіть, мами сидять на підлозі з малюками, нерухомі і уявляють, що вони маленька лялечка. Я співаю. Що за лялечка сидить, нерухома й мовчить? Аня пісню розпочне, ляля встане і піде. Діти потрошку піднімаються і йдуть по колу. Ля-ля, ля. Прискорюються, потім вони біжуть по залу і потім знову падають на підлогу. Тепер слухайте зимовий варіант. Що за лялечка сидить, від морозу вся тремтить. Ось як воно звучить. Що за лялечка сидить, від морозу вся тремтить. А далі можна міняти і не Аня співає, а тепер батьки. Мами пісню розпочнуть, ляля встануть і підуть. І коли я для мами вже даю завдання, то я міняю. Не що за лялечка сидить, а що за лялечки сидять, від морозу всі тремтять. Мами пісню розпочнуть, лялі встануть і підуть. І потім мама вже співає. Так ви спонукаєте батьків співати і дітей співати. А на уроках вокалу я даю діткам мікрофон, і частина класу ходить і робить як лялечка рухи, а одна дитина співає. І я хочу сказати, що їм дуже важко співати цей варіант. Бачите, як працює язичок? Спробуйте. Я думаю, що ця гра універсальна і точно знадобиться вам на ваших цікавих, креативних музичних заняттях. З вами, як завжди, Мілана Васюткевич. З любов'ю до дітей. Співайте! Забула з вами поділитися, що одна моя знайома зробила свій канал, де вона вчить дітей робити різні поробки з паперу і різних природних матеріалів. І ми з нею вирішили співпрацювати, тому на тему «Пісня лялечка» буде матеріал і на її каналі. Зараз посилання на цей канал я підпишу під відео, то заходьте туди, дивіться, і таким чином «Пісня лялечка» ще стане живою, тому що ви зробите лялечку своїми руками з дитиною або з дітьми. Заходьте на канал, будемо співпрацювати. Бувайте гарних вам музичних занять!